Вітаю, друзі! Чули останню заяву Трампа? Ми дамо право Україні розробляти ракети для Петріот. Так, це заява Трампа на спільній конференції з Зеленським. І тут варто зрозуміти, що це обіцяє людина, яка казала, що закінчить війну Росії проти України за 24 години. До речі, а ще разів там 20-30 закінчила війну між Сполученими Штатами і Іраном. Остаточно і гарантовано. Тому я раджу все ж таки позбутися ілюзій і не про що не забувати, бо виробництво Петріотів буде розміщено в Україні і побудовано поряд з заводом Рейнметал, який, до речі, будують з лютого 24-го. Висновки зробіть самостійно, бо одночасно оголосили, що будуть будувати завод в Україні і в Німеччині. В Німеччині він в серпні 25-го запустився, а в Україні, ви знаєте все самі, тільки в вересні 25-го надали документи на ділянку. Але все інше – саботаж по максимуму. Так от, далі була ще одна заява, яка дуже гарно ілюструє, що справді відбувається, і як Трамп ставиться до взагалі всіх цих заяв. Процитую. Президент Зеленський і я щойно провели прес-конференцію для фейк-ньюс, для фейкових новин. Все пройшло дуже добре. Усі шукають рішення. Дуже позитивно. Це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Це настільки офігенно, що навіть коментувати не варто. А висновки ви можете зробити, тому що все зрозуміло. Більше того, на жаль, заяви Трампа дуже часто змінюються вже за декілька годин, а не днів чи місяців після того, як ми їх почули. Тож, для розуміння, чого чекати, варто все ж таки подивитися в трохи інший бік. Варто звернути увагу на те, що у нас, наприклад, з міжнародною політикою. Тут все погано, ми пам'ятаємо, що з Польщею, що з Угорщиною, що з іншими країнами. Але, вибачте, що у нас з лобізмом наших інтересів і відстоюванням нашої позиції, наприклад, в міжнародних спортивних структурах. Повідомляю, що Міжнародний олімпійський комітет відновив членство Олімпійського комітету Росії та рекомендував зняти всі обмеження щодо російських спортсменів. Спочатку це було зроблено тимчасово, зараз така заява, що я навіть офігів. Скасовано всі перевірки на нейтральність російських спортсменів та заборонено проведення міжнародних змагань у Росії. І я дійсно розумію, що Кремль ввалив в це рішення просто гроші, час та зусилля, купу грошей. А що зробила Банкова, щоб цього не сталося? З того, що мені відомо, нічого взагалі. Бо їм це не цікаво. От тисячовесну провести – це можна, а провести лобістську кампанію за ці гроші, щоб не дати Росії отримати повернення в світову спортивну еліту, не зроблено нічого. Те, що це відбулося з з величезною купою зусиль, це є результат росіян і їх бабла, я розумію. Але ще це імпотентна та пасивна позиція Зеленського і нашої влади. Тому і маємо такий результат. Неймовірний талант у нашого шоумена. Просрати все, що є, і тут він відверто абсолютний чемпіон. Тож, Вова, ви це зробили разом з іншою Вовою. Вова З і Вова Пу. До речі, а не знає наш Вова про те, чи той Вова, для якого будують дім в династії, поряд з будинками Андрія, Мінді чи Чернишова, хто це Вова? Це який саме Вова? Але можемо відкинути це питання і підняти інше. Тому що у ФІФА подивилися на все це і починають обговорювати скасування заборони на участь російських команд у всіх турнірах. Це сталося після того, як МОК, Міжнародний олімпійський комітет, скасував рекомендації щодо обмеження участі спортсменів від Росії. Тож ми можемо побачити росіян в Кубці УЄФА, в Кубці націй, у всіх міжнародних змаганнях, а головне на чемпіонатах міру. І в мене тільки одне запитання. Цього замало? Тож це ще не тривожний дзвіночок, а набат, мені здається, про те, що Україна зайняла повністю пасивну позицію, імпотентну позицію з питань відстояння своєї позиції у міжнародних спортивних структурах. Що роблять наші чиновники? Що робить Андрій Шевченко, якого, як і Реброва, до речі, пролюбив на цій позиції Єрмак? От що вони роблять? Я процитую. ФІФА проаналізує це рішення, перш ніж ухвалити рішення щодо подальших кроків в координації з відповідними зацікавленими сторонами, повідомлено Міжнародної федерації футболу у коментарях Sky News.
Та негайно треба їхати і змінювати ситуацію, виправляти, лобіювати, проводити сайт-івенти, інформаційні кампанії. Це треба робити. Бо пасивна позиція призведе, що їх не тільки на Олімпійські ігри повернуть, а ще й футбол. Де позиція МЗС і президента? Мать тьоти Шевченко. І ці де? Де позиції, результати, до речі, українських делегатів в ФІФА? Де їх робота? Чи це договорняк, за якийсь хтось отримав ще одну двушечку на Москву? Я не знаю. Але я знаю те, що сьогодні є країни, які відверто позиціонують себе як проукраїнські і показується. Ну, наприклад, знаєте, що Естонію позбавили права проводити чемпіонат Європи із стрільби з пневматичною зброєю в 27-му році через те, що вони відмовились допускати спортсменів із Росії і Білорусі. Так, вони принципово це зробили. До речі, без зусиль Зеленського, Сибіги і компанії. Це просто позиція держави. А в інших державах треба прикладати зусилля. А ті дивляться, о, естонці нічого не будуть пускати росіяни, інші не будуть. Ні! Бо, як повідомляє Естонський стрілецький союз, змагання перенесено до іспанської гранади. Розумієте? Одні відмовилися, інші погодились. Бо знову бабло, вплив, комунікації. Для влади Іспанії присутність росіян на чемпіонаті не стала моральною чи політичною причиною для відмови. А для українських спортивних функціонерів це не стало привідом підключитися і займатися цим питанням. За даними Європейської федерації стрілецького спорту, турнір є кваліфікаційним до літніх Олімпійських ігор 28-го року та Європейських ігор 27-го року. Тож в ньому повинні мати можливість участь брати всі спортсмени, які мають право на кваліфікацію. Але в Естонії громадяни Росії та Білорусі не можуть брати участь у міжнародних змаганнях, що проводяться на території країни. Це закон. Чому такі ж закони не пролобійовані в інших країнах? Тому що Естонія прийняла це самостійно, а наші просто імпотентно не хотіли займатися цією справою. Ну, ледачі їм, мабуть. Бо інших причин я не можу зрозуміти. Або вони змотивовані так зробити. Я хочу, щоб всі пояснили. Ще в 23-му році Естонський стрілецький союз отримав право на організацію чемпіонату Європи 27-го року. Вони готувалися, вони зробили багато для цього. Вони вклали гроші в підготовку до цього чемпіонату. Але Таллін мав би приймати чемпіонат Європи зі стрільби з пневматичної зброї вже в 4-й раз. Раніше було в 98-му році, а в 2005-му і в 23-х роках. Але вони відмовились, ну тому що це етичне питання і питання закону. Я процитую президента Естонського стрілецького союзу Вахуро Кароса. Звісно, шкода, що ми не матимемо можливість прийняти чемпіонат Європи зі стрільби з пневматичної зброї в 27-му році. Але ми розуміємо, що у випадку з олімпійськими кваліфікаційними змаганнями Європейська конфедерація стрілецького спорту виходить з принципу, що всі спортсмени, які мають право на участь, повинні мати можливість змагатися. А так Естонський стрілецький союз дотримується принципів естонської держави і не може допустити їх в'їзд до Естонії, при тому як громадян Білорусі, так і Росії. Розумієте? Це на рівні законів приймається. Тож, а де позиція українських спортивних функціонерів в Міжнародному олімпійському комітеті, в різних асоціаціях, в ФІФІ, в УЄФА, в інших структурах? Ні, я, звісно, дуже дякую Естонії. Я дійсно, Естонія, дуже дякую тобі за те, що ти не міняєш свої моральні цінності на ціну. Навіть якщо це ціна, ну, чемпіонат Європи, і в які вже вклали гроші. Я дуже люблю вас, естонці, за послідовність та принциповість. Окремо дякую за системну підтримку Україні. Щиро, справді дякую. Ми всі вам вдячні. Але де робота українських функціонерів в цьому напрямку в інших країнах? Результат ми бачимо. І це страшний результат. Але хіба можна іншого чекати при шоумені? Тож, дивимося, що буде далі. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що подивилися цей ефір. Тримаємося разом і пам'ятаємо, треба підтримувати Збройні Сили України. Донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.